У Чернігові о 6-й вечора біля стенду «Небесна сотня» зібралися люди, щоб вшанувати пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Сьогодні в Україні відзначають 5-ту річницю Євромайдану. Наша Дар'я Янушкевич також зараз перебуває на Красній площі. Вона розкаже нам, що там відбувається саме у ці хвилини. Щойно у Чернігові завершилось народний віч героям слава. Так, у Чернігові відзначили 5-ту річницю від початку подій Євромайдану, яка згодом переросла у Революцію Гідності. Чернігівці поклали квіти та встановили біля стелі Небесної Сотні лампадки зі свічками. А з хвилини на хвилину в обласному молодіжному центрі, це колишній кінотеатр «Щорси», розпочнеться документальний перегляд фільму «Ціна демократії». Саме в цей день, 5 років тому, колишній прем'єр Азаров оголосив, що Україна не підписуватиме асоціацію з ЄС, і це стало поштовхом до того, що люди вийшли на мирний мітинг. А наприкінці листопада того року Беркут розігнав усіх учасників мітингу. 4 роки тому президент своїм указом підписав, що 21 листопада буде в Україні відзначатися Днем Гідності і Свободи. Як пройшло віче у Чернігові, дивіться далі. Сьогодні так само є день вшанування гідності і свободи, і тут ми з вами його вже відмічаємо 5-й рік поспіль, і тут біля стенду Небесній Сотні ми з вами проводимо наше чернігівське віче. А віче, як завжди, ми починаємо з гімну України. Тут у Чернігові ми були одними з перших, які вийшли на цей майдан. Це була одна з подій, яка була одною з наймасштабніших в Україні за часів новітньої історії України. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Боже все!